Земля N97 Day Zero. Це саме той телефон, на який я чекав. Два, дайте два! Дайте два! Якщо казати про стиль, то Nokia N97 і є стиль. Інформацію на суб'єкти, якісна музика і якісна музика. Така дівчинка, нас об'єднає в Нокіа. Він зарядився, і ти опять Nokia N97 Day Zero.